Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю. Під керівництвом заступника голови Миколаївської обласної державної адміністрації Євгена Шевченка відбувся відкритий захист конкурсних пропозицій з визначення програм-проєктів. А саме заходів стосовно дітей та молоді, розроблених інститутами громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у 2018 році. Їх захист відбудеться сьогодні о 9:00. Мер Миколаєва Олександр Сінкевич пропонує організувати навчальний процес загальноосвітньої школи номер 36 та морського ліцею в одній будівлі у відремонтованій школі. Навчальний рік учні Миколаївського морського ліцею імені Михайла Олександрова розпочали в двох орендованих будівлях. Одна із них за адресою вулиця Потьомкінська, 138А, збудована до 1917 року. Востаннє капітальний ремонт тут робили в 1944 році. І зараз споруда в аварійному стані. Один із входів в будівлю огородили стрічками. Зовні на фасаді тріщини, а цеглини, якими оздоблений дах, не закріплені. У нас була комісія, вони подивилися і сказали нам, що це питання буде вирішено через деякий час. Крім того, ми звернулися до нашого орендаря, до Національного університету кораблебудування. Нас запевнили, що протягом ближчих двох тижнів буде надана допомога нам в ремонті цієї частини фасаду. Через аварійний стан будівлі мер Олександр Сінкевич запропонував перевести учнів старших класів морського ліцею до відкритої після капітального ремонту 36-ї школи. Насправді це не може бути рішенням одного міського голови чи навіть депутатського корпусу. Це питання мною обговорювалося з батьками і дітей 36-ї школи, і дітей морського ліцею. В 36-й школі, на жаль, ми не набрали старшокласників для того, щоб запустити ці класи. І сьогодні ці діти продовжують навчатися в інших школах. Що стосується морського ліцею, там є насправді проблеми людського характеру, які потрібно узгодити до того, як переходити в площину документальну, скажемо так. Знаючи про те, що постійно будівля аварійна, постійно цей дах, у них немає будівлі. Я вважаю, що все одно 36-та школа, ми її довго-довго будували, нарешті побудували. І в цьому році, коли туди пішло близько 137 дітей і напівпорожня будівля, а ми заходимо в опалювальний сезон, і буде доцільно все-таки морський ліцей, дати їм можливість, нова будівля вже збудована, і крило або половину школи віддати саме під морський ліцей. 36-та школа розрахована на 380 учнів, а 3 вересня за парти там сіло 250 учнів. Моє ставлення до цього негативне, тому що якщо сюди прийдуть учні морського ліцею, то нашим дітям не буде де вчитися. Якщо ми збираємося поповнювати класи, наповнювати їх і збільшувати кількість, то зрозуміло, що не буде місця для наших дітей. За 22 роки існування у морського ліцею своєї будівлі не було. 8-9 класи зараз займаються у орендованому приміщенні дитячого садочка номер 119. На 180 учнів мають 6 класних кімнат та один коридор. А вчителі переїздять на уроки з одного корпусу до іншого. Відстань між ними 6 кілометрів. Ми хотіли би жити, але жити разом. Розумієте, справа в тому, що якщо ми приходимо до 36-ї школи, ми знову не змінюємо цю ситуацію двох корпусів. І це для нас дуже боляче. Про виділення для морського ліцею окремої будівлі, де могли б навчатись всі учні з 8 по 11 класи, зараз не йдеться. Олександр Сінкевич говорить, примусово заклади не об'єднуватимуть. Я думаю, що ми це повинні вирішити разом з обома директорами, з обома педагогічними колективами і з усіма батьками. Валентина Гурова, Юлія Кускова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А завтра День міста святкуватиме не тільки Миколаїв, а ще й Житомир. Тож зараз я передаю слово у студії «Нового дня», де моя колега Інна Савіцька зв'яжеться із нашими колегами із Житомира і дізнається, як святкуватимуть вони. А також до студії «Нового дня» завітає начальник управління культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Я наразі прощаюсь, до наступного випуска за півгодини.